Пані Ліно, розкажіть, будь ласка, про проєкт «Фізична реабілітація через плавання для дітей вимушених переселенців». Власне, що це за проєкт і коли він розпочався? Цей проєкт розпочався 2 тижні тому. Він йде під патронатом Дениса Силантьєва. Проєкт розрахований на 2 місяці. За 2 місяці дітки, як правило, відвідують у нас багато груп. Тобто понад 100 дітей задіяно в цьому проєкті. У кожного є свої дні. З понеділка по п'ятницю у нас є графік, коли займаються діти, але кожна дитина отримає 17 цих занять. Коли ми починалися перше заняття, то дуже багато дітей не бачили взагалі басейна. Що це, як не було професійних уроків плавання. Привикли у річці плавати в озері, але для многих дітей це нові емоції, а враховуючи їх статус, враховуючи те, що діти пережили, це дуже важливо, нові позитивні емоції. Яким чином знаходили родини і, власне, яким чином знаходили дітей? Як ви знаєте, що Запоріжжя – це найбільший хаб для внутрішньопереміщених осіб. Дуже багато сімей живе в комунальних закладах Запорізької обласної ради. Тому була пропозиція всіх, хто хоче, де мешкають. Наприклад, у нас є діти, які мешкають там в гуртожитку Хортицької академії, в других наших комунальних закладах вони мешкають. Тобто було таке оголошення, і хто із батьків і дітей захотів приймати участь в цій програмі, то вони і у нас вже приймають участь. Ви, власне, зазначили на початку, що реабілітація. Ось чому саме реабілітація? Що мається на увазі під реабілітацією? Комплекс справ. Ви знаєте, що завжди плавання – це психоемоційний стан. Усі діти, які приїхали, що нам з вами казати, ми живемо в Запоріжжі, але, мабуть, вже усі ми запоріжці потребуємо реабілітації, бо ми останній тиждень чуємо ці прильоти кожного дня, чують наші діти, бачили. Тому реабілітація потрібна, мабуть, час кожному. А особливо тим дітям, які змінили свій привичний стан життя, так, свої домівки покинули, своїх друзів, своє навчання. Тому, якщо навіть у дитини немає якихось фізичних вад, то працює психоемоціональна, психосоматика працює. А також є, ви бачили, спілкувалися так, що є там і затримки мовлення окремі, є якісь фізичні, то це все допомагає, плавання позитивно сприяє розвитку дитини. Ось цей проєкт з плавання розрахований на дітей якого віку? У нас від 8 до 16 років. А якщо, наприклад, трошки молодше, бо сьогодні бачили мам, у яких є діти по 6 років. Так, є виключення, оскільки ми розуміємо, якщо одна родина, і якщо старші їде, а малого не беруть, то ви знаєте, що це ж буде, що це буде у сім'ї. Ось в одній групі, ви зазначили, що розділено на декілька груп, і в одній групі скільки може бути максимум осіб? 15 осіб максимум. У нас зі списком у нас 15 осіб, але це ж діти, бувають різні обставини, хтось захворів, хтось не зміг. У нас 10-12 у нас є стабільне число, які відвідують. В нас є часи, тобто, як я казала, це кожен день з понеділка по п'ятницю, з 15, 16, 17 в нас тренування. І ми сьогодні бачили, що одні діточки запізнилися, то це не було нічого страшного, бо у нас дуже гнучкий графік, ми можемо піти навстрічу батькам, навстрічу діточкам, тобто у нас дуже такі демократичні умови. А, наприклад, чи мають всі діти вміти плавати? Чи є такі, що взагалі без навичок і їх там можуть навчити? А як же ж, на це зраховано. Ми всі можемо плавати, але не професійно. Даються саме основи плавання. І ті, хто не разу не вмів плавати, не спробував, то теж навчаться. Чи такий проєкт і участь батьків в такому проєкті безоплатна? Так, це все на безоплатній основі, де окуляри видають. У кого немає, у кого є, це, звісно, привітається. У кого немає, то є можливість видати окуляри. Шапочки для хлопців, вони у нас зараз усі короткострижені, дівчатам, звісно, шапочка потрібна. І також хотіла б ще сказати, що цей проєкт буде по всій Україні.
зараз обговорюються наступні області, які теж стали великими хабами для переселенців. Тобто планується, ну, він вже оголошений як всеукраїнський проєкт, але старт саме Запоріжжя, оскільки і у нас найбільш всього внутрішньопереміщених особ, і Денис сам з Запоріжжя, і цей басейн, де Денис тренувався, його тренер. Тобто Запоріжжя є таким сакральним місцем, чому відсюда, звідсиля проєкт стартанув, але буде і в других областях. Це нові навички, це комунікації, це новий досвід. Тому, звісно, проєкт пользується попитом, і діти, ну, є батьки, які бажають ще долучатися. Чому вирішила долучитися Хортицька академія? Ну, ми є Хортицька навчальна реабілітаційна академія. Вона є флагманом реабілітації не тільки в Запорізькому регіоні, а і на Україні в цілому. Тому реабілітації, коли ми почули цей проєкт, ми не могли бути осторонь. Звісно, ми мріяли саме про басейн, і в нас є і проєктно-кошторисна документація. Вже було почалося його будування, щоб на території академії у нас також був басейн. От. І коли ми почули, то це наша мрія, ми завжди хотіли реабілітацію через плавання, тому ми з радістю долучилися до Дениса ініціативи. А наразі з Денисом ми вже пишемо наукову статтю по реабілітації через плавання, яка буде в фаховому виданні нашому. І також в нас мешкають внутрішні переміщені особи в нашому гуртожитку, тому ми долучилися. Пані Ліно, я вам дуже дякую за розмову і будемо слідкувати, власне, як реалізовуються проекти надалі. Вам дякую. Залишайтеся Суспільним.